Всім привіт! Я Дмитро Суслов, керівник та співзасновник Юспейсі, і в етері традиційний клієнтський вебінар «Тепер усе ясно». З нами Спартак Поліщук, співзасновник та директор з продукту. Спартак, будь ласка, привітайся з нашими гостями. Всім привіт. І тут вже з'явився Кирило Мельничук, співзасновник та технічний директор Юспейсі. Кирило. Привіт, привіт. Доброго ранку. Тепер усе ясно. Це формат онлайн-заходу нашого, в якому ми розповідаємо, що зробили в останні місяці, а ще презентуємо новинки нашого продукту. Найближчі 1,5 години будуть дуже насиченими, тому що ми розповімо про те, що з'явилося за останні півроку, і презентуємо абсолютно нові функції та можливості USpace. USpace – це онлайн-сервіс, єдиний цифровий робочий простір для впорядкування щоденних процесів компаній малого та середнього бізнесу. Це комунікація, спільна робота та CRM – все в одному. Хоча насправді вже набагато більше інструментів, і ми сьогодні про це будемо ще дуже багато говорити. Вже більше 3 тисяч компаній малого та середнього бізнесу щодня використовують наш продукт. Це торгівельні і сервісні компанії, готелі, юридичні фірми, благодійні організації, класичні бізнеси і стартапи, державні органи та промислові підприємства і багато інших. Ми взагалі з самого початку створюємо глобальний продукт, про який мають знати у всьому світі. І зараз велика частина наших клієнтів працює на домашньому українському ринку, але сотні бізнесів з Америки та Європи обирають USpace для щоденної роботи. І як результат цього глобального вектору, наша новина про закриття першого інвестиційного раунду на 420 тисяч євро, про яке ми оголосили 2 тижні тому. Ну, по-перше, залучення коштів дає нам можливість впевнено рухатися на домашньому ринку, щоб розвивати продукт і залучати нових користувачів. А по-друге, це серйозна валідація нашої бізнес-моделі з боку вечірних інвесторів, тому що ці люди точно знають, як витрачати кошти. Тож ми приймаємо привітання і продовжуємо працювати. USpace сьогодні це комунікація, спільна робота та CRM, але не тільки. Бо з самого початку ми замислили наш продукт, який одночасно перебуває в 3 станах. Ну, по-перше, USpace – це готовий онлайн-сервіс з дуже приємним, зрозумілим інтерфейсом та можливостями професійних продуктів. Він зрозумілий для налаштування та використання і простий для більшості користувачів. По-друге, це потужний конструктор, який дозволяє створювати, я думаю, будь-які сутності, яких немає в продукті за умовчанням. Наші розумні об'єкти у поєднанні з інструментами автоматизації та існуючими функціями продукту – це дуже потужний коктейль для реалізації величезної кількості користувацьких сценаріїв. Так, це той самий ноу-код, який дозволяє дуже просто створювати складні речі. Ну і нарешті USpace – це сучасна технологічна платформа, яка дозволяє розробникам отримувати максимум від продукту. Власні модулі, застосунки, інтеграції – все це можна створювати на відкритому API USpace, розробники оцінять. Ну, здається, я договорив вже достатньо, щоб перейти до головного – презентації новинок та оновлень USpace. Саме час запросити в етер нашого директора з продукту Спартака Поліщука. Спартак. Дякую, Дмитро. Дійсно, новинок сьогодні буде дуже багато. І при цьому всьому я сьогодні просто фізично не встигну розказати і показати все. Тому буду показувати найцікавіше з кожного розділу, а також, можливо, трошки будемо розказувати, що у нас ще було, тому що ми коли з Дмитром готувалися до цього вебінару і зібрали перелік новинок, які ми випустили протягом цього року, які якраз сьогодні хочемо показати, то наш перелік мало не добіг сотні новинок, тому готуйтесь, буде багато цікаво. Да, до речі, Отже, поки ми не почали, хочу тебе спитати. Дивись, наші дайджести та презентації релізів, якраз ти щойно говорив про це, і от вони кожного разу стають все довшими, ці листи, ці наші розповіді або дописи в соцмережах. Як думаєш, де лежить та умовна межа, за якою ми скажемо, ми зробили USpace? Я думаю, що немає поки що такої межі, де ми скажемо, що все, ми зробили юспейсі, ми зупинилися, ми сідаємо зараз на якусь лавочку і перепочиваємо, поки люди використовують. Мені здається, скільки ми будемо рухатися, стільки будемо розвивати наш продукт, бо завжди є що покращити, завжди є що нове зробити. Наші клієнти рухаються, розвиваються, ринки рухаються, розвиваються. Тому не вірю, що буде такий колись момент, коли ми просто сядемо і скажемо,
Все, USpace готовий. Я абсолютно згоден з тобою, насправді, тому що такий продукт, як наш, неможливо зробити. Його можна робити, постійно покращувати, додавати нові функції, робити постійно ще більш корисним для наших користувачів, щоб всі вони ставали ще більш продуктивними в своїй щоденній роботі. Отже, давай починати з нашого флагманського інструменту. А вже ж, CRM, почнемо з новинок в цьому розділі. І насправді флагманський, тому що і клієнти у нас, якщо брати сумарну статистику, найбільше використовують сумарно всі сутності CRM. Тут є невеликий нюанс, тому що якщо їх розбити по окремості, до речі, у нас є інший інструмент, який займає перше місце, про нього пізніше поговоримо. І новинок насправді за це півріччя ми випустили надзвичайно багато для цього розділу, але давайте поговоримо про ключові із них. Отже, Дмитро, надай, будь ласка, доступ мені для демонстрації екрану, і я радо поділюся тим, що у нас є в продукті нового. Поїхали. Так. Демонстрація екрана. Сподіваюсь, мій екран видно. Дмитро, прокоментуй, будь ласка. Бачу твій лайк. Супер, дякую. Отже, що у нас в CRM? По-перше, нагадаю, що CRM в Space – це така класична, дуже якісна CRM-система і дуже гнучка, яку можна налаштувати всебічно під різні потреби бізнесу. У нас є ряд передвстановлених сутностей, з якими ви можете працювати. Це ліди, угоди, контакти і кампанії, а також продуктовий каталог та інші речі, які дозволяють вам всіляко налаштувати CRM під себе. Це чудово лягає на B2B продажі, на B2C продажі і взагалі на різні сфери та галузі за рахунок власне кастомізації. Але що саме нового ми принесли за останні півроку, що у нас тут з'явилося? Отже, перше, це у нас був новий канбан. Ми почали, власне, наш рік з того, що ми оновили суттєво канбан в CRM. Він змінив свій візуальний вигляд, він отримав багато нового функціоналу, наприклад, такого як згортання і розгортання колонок, які вам не потрібні, можливість сортувати за різними критеріями колонки, як по одинці, так і разом весь канбан таким чином пересортовувати. Також, звісно, нікуди не ділись можливості редагувати цей канбан, змінювати кольори етапів, змінювати назви етапів і так далі. Із важливого також додалися підсумки по вартості угод в колонках, і це теж стало дуже зручним і якісним оновленням, коли ви одразу бачите, що у вас загалом по вашій воронці продажів, які у вас суми, на яких етапах підзастрягли, або ж не підзастрягли, або ж з ними все окей. Відповідно, багато роботи було пророблено, і крутий новий зовнішній вигляд дозволив ще ефективніше керувати продажами у представленні таких дошок, канбанів, воронок, хто як звик це називати. Далі у нас було кілька важливих функціональних оновлень. Одним із таких оновлень стала обов'язковість полів, які залежать від етапів. Так, наприклад, ми можемо, давайте розгорнемо наш етап другий, ми можемо перевести нашу якусь угоду в другий етап і нічого не відбудеться, тому що на ньому немає жодних обов'язкових полів. Проте, щойно ми переведемо на наступний етап, де у нас є вже якісь поля, які обов'язкові саме від цього етапу, або ж для цього етапу, у нас вискочить ось така форма, яка попросить нас заповнити наші обов'язкові поля. В даному випадку це поля країна і місто, і вони також тут обрані не випадково, тому що тут же ми поговоримо про наступне велике оновлення, яке у нас було, а це співзалежні списки. І співзалежні списки – це можливість робити один список залежним від іншого. Давайте подивимося зараз, наприклад, на наші міста. У нас тут є багато дуже різних міст, ми можемо побачити і українські міста, і польські місця, і іспанські міста. І, в принципі, багато ніби різних міст, і список просто величезний. Я можу безкінечно його скролити. Проте, якщо ми оберемо, наприклад, якусь країну, давайте оберемо Україну,
то ми вже побачимо, що у нас тут в списку лише залишаються українські міста. Якщо ж ми змінимо, наприклад, Україну на умовно Польщу, відкриємо, ми побачимо вже виключно польські міста. Відповідно, такий функціонал дозволяє вам налаштовувати цілий ряд ієрархічно залежних списків один від іншого і зручно заповнювати ті чи інші поля, не витрачаючи часу на довгий пошук або скролинг різних речей. Особливо, коли ви не знаєте, що ви хочете шукати, бо з містами, звісно, завжди легко можна ввести назву і знайти його, а якщо ви не знаєте, що ви шукаєте далі, то, звісно, набагато зручніше, коли у вас звужується і звужується цей перелік. Налаштовується це, до речі, дуже просто. Ми якраз до цього зараз дійдемо в розділі налаштувань, тому що тут хочу показати, наскільки зручно і легко USpace вміє налаштовуватись і адаптовуватись під ваші потреби. Отже, давайте спершу поглянемо на наші поля, країна і місто з точки зору обов'язковості, про яку ми поговорили. У нас є перемикач, він у нас був, в принципі, досить давно щодо обов'язковості, але цього року у нас з'явилася опція, завдяки якій ми можемо вмикати обов'язковість саме для певних етапів. Ми можемо обрати наші воронки, ми можемо обрати, відповідно, етапи, для яких це поле буде обов'язковим. Налаштовується дуже просто, жодного коду, клік-клік і все готово. Щодо співзалежних списків, вони теж налаштовуються насправді досить легко. Ось у нас є приклад наших країн та міст, де ми маємо перелік, власне, країн як батьківського поля, і для кожної з країн ми вносимо ті міста, які відповідають тій чи іншій країні. Іспанія, Польща, Україна, як я вже казав, для прикладу у нас налаштовані, і ми бачимо, що це теж все досить просто клікається і налаштовується. Я не буду тут уже витрачати багато часу на це, але просто хотілося сказати, наскільки це легко та зручно. Далі підемо трошки до лідів, тому що в лідах у нас теж з'явилася нова функція, і ця функція з'явилася теж на попит і запит від клієнтів, тому що спочатку ліди у нас були без товарів, власне, без можливості додавати продукти до них. Проте ми чимало отримували запитів від наших клієнтів, від партнерів, що все ж таки було б непогано додати хоча б можливість опціонально включати підтримку товарів для лідів тим, кому це потрібно. І ми, як завжди, любимо прислухатися до ваших запитів, і ми зробили таку можливість. Тепер в налаштуваннях можна включити для лідів підтримку продуктів, і далі в лідах вже користуватися вкладкою продукти, яка з'являється, щойно ви включаєте цей тумблер і, власне, активуєте підтримку продуктів для лідів. Із продуктами у нас вийшло насправді ще кілька великих і важливих оновлень, які, в принципі, мабуть, органічно досить прийшли до нас в продукт. Перше, це те, що, ну, звісно, окрім того, що, як завжди, ви можете додавати товари класично пошуком із каталогу, ми додали можливість ще покоперсатися трошки в каталозі і, власне, подивитися більш детально на ваші продукти, на ваші послуги, тому що був у нас такий запит, що, наприклад, у когось дуже довгі назви їх товарів та послуг, комусь потрібно одразу бачити артикул, а комусь взагалі фільтрувати це все потрібно. А є бізнеси, у яких дуже велика і розгалужена лінійка їх послуг в вигляді такого каталожного дерева. Їм потрібно мати можливість ось так перемикатися по папкам і вибирати те, що потрібно, і таким чином додавати це до наших угод, до лідів і так далі. Відповідно, ми зробили таку можливість, і вона доступна як в каталозі продуктів, так і, що найзручніше, як на мене, це, власне, в угодах, в лідах, там, де ми хочемо додавати ці товари, там, де ми хочемо з цим працювати. А ще дуже цікава історія, яку ми зробили, і це теж був запит наших клієнтів. Ми додали різні типи цін для наших продуктів. Відтепер у продукта може бути не лише одна ціна в різних валютах, а й різні типи цін для різних валют. А тут у нас, для прикладу, наведено одразу 5 різних цін для
нашого тарифного плану в двох різних валютах. Відповідно, можна, додаючи цей товар до нашої угоди або до ліда, обирати також, який тип ціни нас цікавить, і відповідно, якщо ми давайте перемкнемося в валюту, яка нас цікавить, то у нас підставиться уже в залежності від типу ціни та ціна, яка є в каталозі. Теж дуже зручне оновлення для тих, хто активно досить працює з своїми товарами, хто має різні типи цих цін. І, власне, ми все це принесли в USpace для вашої зручності. А також ще для зручності ми зробили ряд мінорних оновлень, які стосуються рушія пошуку, фільтрації, сортування, для того, щоб все це працювало ще швидше, ще зручніше, і в цілому доставляло вам лише зручний експірієнс використання нашої CRM. Насправді це далеко не все, тому що ми загалом по CRM представили більше 20 оновлень за ці півроку. Вони стосувались і прав доступу, тому що ми додали можливість налаштовувати права по різним воронкам, і можливість налаштовувати права для перегляду сутностей своїх колег по відділам. І ще багато-багато всього іншого, проте ми мусимо зараз просто бігти далі, адже нас чекають ще багато новинок, цікавих і абсолютно нові інструменти в USpace, з якими ми в тому числі повернемося і до розділу CRM. Спартак, дуже дякую. А як тобі вдалося так лаконічно сьогодні розповісти про такий величезний розділ? Тим більше, що ми так багато зробили новинок цього разу. Я, звісно, Слухай, жартую. якщо чесно, мені було дуже складно обмежитися якимись певними речами, але я просто знаю, розумію, що у нас є таймінг, і дуже хочеться розказати трошки детальніше, можливо, і показати про нові інструменти. Тим більше, таймінг то у нас не змінюється, а кількість розділів інструментів постійно зростає, тому доводиться утискатися, звісно, в таймінг. Але нічого, ми до CRM ще прийдемо, тому що там є ряд цікавих новинок, які ми, в принципі, в окремому розділі обговоримо. Отже, якщо зібрати той величезний список до якогось лаконічного, маленького, який можна отак от винести, щоб розставити акценти, це безумовно новий канбан в CRM, це обов'язковість полів від етапів, співзалежні списки, продукти в лідах, оновлений рушій пошуку та фільтрації для CRM, мультирівневі категорії товарів та типи ціну продуктів. Хоча повторимося обидва зі Спартаком ще набагато більше, і ви про це наприкінці презентації ще поговоримо, що ще було випущено в абсолютно всіх розділах, включаючи CRM. І Спартак, питання: а що ж далі у нас буде в CRM? Які у нас плани? Далі у нас на CRM насправді ще чимало планів. Ми плануємо додавати і дуже крутий механізм розширеної фільтрації для всіх сутностей CRM, можливості кастомізації карток в канбанах. І насправді нову абсолютно сутність в CRM ми теж плануємо зробити вже цієї осені, тому багато цікавих новинок ще чекає нас до кінця навіть року в розділі CRM. Отже, ми говоримо про маркетинг в USpace. Це взагалі ми виокремили нещодавно як новий розділ, новий такий великий блок в USpace, який ми будемо поступово додавати нові інструменти. Почали ми з форм. Я повертаюся з демонстрацією свого екрану. Почали ми з форм. Відповідно, у нас і у всіх у вас на сьогоднішній день доступна можливість створювати власні форми, робити їх як простими, ось такими стандартними, наприклад, які ми пропонуємо одразу як такий дефолтне налаштування дизайну, і створювати з них ліди або контакти, що вам потрібно, так і кастомізувати ці форми і робити їх вже з таким власним кастомізованим дизайном, саме завдяки вкладці дизайн, де можна налаштувати і стиль кнопки, і стиль полів, розмір цих полів, колір і багато-багато всього іншого. І погляньте, як це класно виглядає, наприклад, і в десктопній версії, і в мобільній версії. Воно все гарненько адаптується. І це дійсно дуже класний інструмент для того, щоб отримувати нові заявки,
нові ліди і так далі. Також ми додали дії після кліку, які тепер ви можете налаштувати повідомлення з вдячністю за заповнену форму, а також навіть налаштувати перенаправлення кудись з певною затримкою, якщо ви хочете перевести людину далі назад на сайт до себе або ще кудись, і відслідковувати, можливо, навіть якісь метрики завдяки таким переходам. Це тепер теж можливо. Ну і попередній функціонал, звісно, теж нікуди не зник. Можливість додавати поля, можливість додавати різні візуальні елементи, такі як банер, логотип, там заголовки, розділювачі і так далі. Загалом форми тепер дуже гнучкі в своїх налаштуваннях і дозволяють адаптуватися практично під будь-який стиль бізнесу і використовувати ці форми вже для лідогенерації всередині USpace без жодних додаткових інтеграцій. Проте це, звісно, не все. Тому що зараз я вам покажу абсолютно новий інструмент, якого у нас ще не було, про який ми ще навіть особливо не розказували. І це просто, я не знаю, це, як на мене, це космос. Я сам, коли дивився, сам коли тестував цей новий інструмент, це неймовірно. Це емейл розсилки, це можливість запускати масові розсилки на вашу клієнтську базу для того, щоб залучати нових клієнтів, запрошувати їх на свої події, повідомляти про якісь знижки та акції, загалом інформувати про перебіг подій вашій компанії. Але почнемо ми не з самих розсилок, а з шаблонів, тому що з шаблону починається будь-яка взагалі розсилка. І у нас для цього є чудовий конструктор шаблонів, завдяки якому ви можете налаштувати свій дизайн листа, свій шаблон і зробити це як вам потрібно. Додати картинки, змінити розмір, закинути посилання на цю картинку, різні блоки текстів мати, там мати своє форматування з заголовками, з центруваннями, з абзацами і списками. Все, що потрібно, все доступно, безліч блоків. Я насправді не став перенавантажувати цей шаблон всім, що доступно в нашому новому редакторі шаблонів, тому що насправді я захотів відтворити просто лист нашого запрошення, яке ви всі отримували, і подивіться, як це гарно виглядає в цьому шаблоні, з яким ми можемо працювати і далі вже рухатися по розсилкам. Звісно ж, ми можемо і для мобільної версії подивитися і адаптувати, щоб все виглядало гарненько, і з цим активно працювати. Тому я думаю, що щойно ми випустимо і відкриємо цей функціонал для всіх, ви одразу будете всі рухатися, щось робити, налаштовувати свої шаблони і розбиратися з цим конструктором. А ми ж поки що йдемо далі і подивимося на імейл розсилки. До речі, прямо тут з сторінки шаблонів ми можемо створити таким чином нову розсилку і задати її назву, обрати нашого відправника, обрати сегмент наших отримувачів. Це, власне, наші поки що пресети контактів, тобто ваші збережені фільтри контактів можуть приймати участь в розсилці як такі сегменти, і вони, власне, динамічно змінюються у нас, тому запрошую більш активно працювати тепер з фільтрами в своїй CRM, особливо в розділі контактів, для того, щоб працювати з email-розсилками. Звісно, ми можемо вказати тему листа, можемо вказати текст попереднього перегляду. У нас вже підтягнутий наш шаблон, який ми за потреби можемо трошки редагувати. Якщо ми, наприклад, хочемо зробити дві схожі розсилки, але дещо змінити текст, це теж доступно прямо звідси. Далі ми можемо або надіслати одразу цю розсилку, або запланувати певний час її відправки, обрати часовий пояс, якщо ми, наприклад, десь знаходимося, наприклад, знаходимося зараз десь в Європі, а хочемо, щоб люди за київським часом почали отримувати розсилки об 11:30, ми, відповідно, це можемо зробити. Або ж навпаки, ми з України запускаємо розсилку, але плануємо, щоб її отримало десь на американському континенті, тому ми можемо брати, відповідно, їх часовий пояс, обрати, о котрій ми хочемо, щоб вони отримували цей лист, і не думати, не рахувати собі, так, у нас стільки годин, у них стільки, о котрій нам запустити в Києві, щоб у них там
вона вчасно прийшла. І також є два додаткових вмикача для відстежування відкриття листів і також для відстежування переходу за посиланнями в цих листах. Відповідно, коли ви цю розсилку запускаєте, вона надсилається тим отримувачам, кого ви обрали в сегментах. Давайте тепер подивимося на самі розсилки, як вони вже виглядають. У нас тут є чимало вже розсилок по номеру 184. Можна подивитися, скільки у нас тестових спроб було, як ми перевіряємо ретельно різні сценарії, як у нас працює сама відправка, як працюють різні елементи в шаблонах, як працює статистика, тому що хочемо дати вам одразу дуже крутий і класно працюючий інструмент. І ось у нас в кожній розсилці, давайте подивимось на останню, яку я запускав, у нас є інформація про цю розсилку, коли вона була запущена, хто був отримувач цієї розсилки, яка була тема, а також ми можемо трошки більш детально подивитися, з якої пошти вона надсилалася, як ім'я відправника було вказано, і так далі, і таке інше. Далі ми бачимо ряд статистичних даних по взаємодії з нашими листами. Ми бачимо, скільки у нас було доставлено листів, скільки відкрито, скільки було кліків, як в кількісних показниках, так і у відсоткових, один по відношенню до іншого. А ще у нас тут є вкладка отримувачів, де ми можемо подивитися про успішні доставки, про те, кому не доставилося, про те, хто відкрив листи, хто клікнув за посиланням. Все це видно, все з цим можна працювати і, звісно, можна далі рухатися і переходити в CRM, в картку цього контакта, дзвонити йому, писати і взаємодіяти активно безпосередньо з розсилки. Дуже крутий функціонал, який ми будемо випускати ось незабаром. У нас ще є кілька підготовчих речей, які нам треба дополірувати. Хоча функціонально вже у нас все готово до запуску. Дмитро, тут я передаю слово тобі, щоб ти, Так, дякую власне, у тобі нас... за першу новинку, яка у нас з'явилася. Я насправді згадав, що коли я писав цей допис і запрошував всіх наших гостей і користувачів на цей вебінар, я говорив, у нас буде 3 новинки і купа оновлень. А насправді ми потім порахували, коли вже зібрали презентацію, що новинки 4. І зараз ми представили першу з них. Ми представили розсилки. Це новий інструмент всередині великого блоку маркетингу в USpace. І питання ж, а скільки будуть коштувати ці розсилки? Отже, для початку ми підготували 2 пакети послуг електронних розсилок на 10 тисяч штук і на 100 тисяч штук. Перший коштує 990 гривень, другий коштує 9990 гривень. І є приємна новина, приємний смаколик. Всі наші клієнти за умовчанням отримують 1000 листів для кожного простору для налаштування. Це не щомісяця, це однократно, але це такий як демо-пакет для того, щоб ви могли подивитися, як це працює, як літають ваші розсилки перед тим, як вже придбати пакет таких послуг. Отже, в маркетингу USpace ми представлені оновлення в формах, неймовірні розсилки нові і налаштування дизайну та повідомлень після надсилання форм. У нас це не єдині оновлення, які в маркетингу вийшли, тому що у нас вийшли ряд дрібних оновлень і для віджиту на сайт, і для форм, там в тому числі з підтримкою UTM-міток, і ще ряд оновлень, про які ми писали в наших дайджестах. Тому хто не читає, будь ласка, читайте наші дайджести, дивіться, тому що там, можливо, виходять корисні функції саме для вас. Ну а далі ми, власне, плануємо якби активно попрацювати з функціоналом імейл-розсилок, після чого у нас є ще один досить великий інструмент, який ми плануємо в маркетингу зробити, який дозволить будувати цілі маркетингові ланцюжки по взаємодії з клієнтами. Ну, скажімо так, поки що це максимум, що я вам розкажу, щоб багато не спойлерити, але буде в маркетингу ще один дуже крутий і великий інструмент трошки згодом. Отже, завдання в USpace. Завданнями у нас дуже багато працюють клієнти, в тому числі, тому
теж важливий блок, і тут теж у нас є ряд важливих оновлень. Їх було теж насправді чимало. З десяток оновлень у нас вийшло для завдань. Проте знову ж таки поговоримо про найбільше серед цих оновлень. Ну, по-перше, звісно, так само у нас в завданнях, які в CRM, був оновлений Kanban, тому і дошка з термінами, і моя дошка, і групові дошки, вони мають схожі дуже оновлення до CRM, які дозволяють згортати зайві колонки, які дозволяють їх між собою рухати і змінювати просто на льоту. Тому це все само собою стосується і завдань. Також у нас в завданнях були і зміни рушія фільтрів і сортувань, і це теж принесло свої бенефіти як у швидкодії, так і з точки зору нового функціоналу, тому що у нас тепер з'явилося сортування, наприклад, за пріоритетами, завдяки якому тепер можна сортувати за зростанням, за спаданням ці завдання. І я знаю, що у нас ряд клієнтів отримав, скажімо так, дуже точніше надав дуже такий теплий фідбек про цю історію. І наші розробники теж дуже задоволені, тому що вони тепер користуються цим фільтруванням для того, щоб розуміти порядок виконання своїх завдань. А також і за статусом з'явилося у нас сортування завдяки такому оновленню, і це теж допомагає одразу бачити, що де треба зробити, або проконтролювати, або продовжити робити. Тобто теж такий зручний інструмент для постійної і регулярної взаємодії із завданнями. І це не єдине оновлення, яке стосувалося таблиць, тому що також у нас і вийшло оновлення, про яке я, до речі, в CRM забув розказати і показати, але знову ж таки, так багато всього, що покажу в завданнях, а в CRM ви зрозумієте, що воно теж, звісно ж, вже є. Це можливість для адміністраторів застосувати налаштування таблиці для всіх користувачів. Відповідно, ми можемо внести певні зміни в налаштування таблиці і, натиснувши цю кнопку, застосувати абсолютно для всіх користувачів простору ці налаштування. Таким чином, якщо у вас з'являються якісь нові речі, їх потрібно вивести в таблицю, або в CRM ви хочете інакше переробити деякі представлення спискові ваших сутностей, це тепер легко можна зробити одним махом для всієї компанії одразу. І чому це може бути актуально, в тому числі і в завданнях, власне, через наступне велике оновлення, яке принесло у нас. Що, як ви думаєте, воно принесло користувацькі поля в завдання? Так, у нас багато було запитів на це. Чому у нас немає до сих пір, наприклад, користувацьких полів в завданнях, коли це є в CRM, це є в розумних об'єктах, і дуже кортіло частині наших користувачів отримати це. Тож ми це нарешті зробили, принесли одразу і оновлення картки завдання. Ми додали можливість кастомізувати праву частину аналогічно до функціоналу в CRM, можливість створювати свої блоки, приховувати існуючі, перескладати, власне, картку так, як вам потрібно, і, звісно ж, створювати свої користувацькі поля будь-яких типів з різними форматами множинності для того, щоб використовувати їх надалі в різних цікавих сценаріях. Ми, наприклад, у себе в USpace уже щонайменше придумали один дуже крутий сценарій по автоматизації, пріоритизації звернень наших клієнтів. Про нього поки що розказувати не буду. Можливо, покажемо на якомусь із вебінарів, тепер усе ясно, які будуть присвячені автоматизаціям в майбутньому, але там дуже буде все цікаво. Тож, користувацькі поля в завданнях — ще одне оновлення, яке прийшло разом із зміною невеличкої зовнішнього вигляду картки завдання, і сподіваюсь, що теж буде корисним багатьом з вас. Звісно ж, в завданнях у нас є ще ряд новинок, які будуть в тому числі в одному з наступних блоків, і є ряд дрібніших трошки оновлень, як я казав, у нас загалом з десяток різних оновлень в завданнях, але це ключове, про що я хотів показати сьогодні, розказати в рамках функціоналу завдань. Отже, ключові новинки в завданнях — це сортування завдань за статусом та пріоритетом, користувацькі поля в завданнях, можливість зберегти налаштування таблиць завдань для всіх користувачів одночасно. До речі, дуже класна штука.
І дуже круто, що ми це робимо. Спартак, що робимо далі з завданнями? Далі у нас в завданнях теж є чимало цікавого. По-перше, користувацькі поля вони продовжують свій ряд оновлень. І команда зараз працює над тим, щоб користувацькі поля з'явилися і в фільтрах, і в таблиці по завданням, а також могли приймати участь в автоматизаціях. І велике оновлення, яке чекає завдання наступним, скажімо так, наступною чергою, це додавання чек-листів, справжніх вже чек-листів, бо у нас зараз є можливість додати умовний чек-лист в описі завдання, а ми плануємо далі в завданнях реалізувати такі справжні вже дорослі чек-листи для повноцінної взаємодії з завданнями, які ніби потребують якогось розшарування на такі дрібніші речі, але це все ще не повинні бути окремі підзавдання, тому що для них занадто багато честі, скажімо так. І далі у нас така дуже еволюційна історія, в якій знайшлося місце прям цілому новому розділу. Ну, давай чесно, у нас справи з'явилися практично одразу з релізом в CRM. Ти ж Так, пам'ятаєш це. вони одразу були в Потім ми CRM. подивилися, що було б дуже класно справи додати ще й до завдань. Ну тому що треба планувати час, і цей інструмент там з'явився. І як тільки це з'явилося, ми зрозуміли так: а де ж календар? Нам же потрібно це робити. Нам же потрібно, щоб це десь відображалося, а не тільки в списковій частині. Ми зробили це. Наступним кроком у нас була інтеграція з Gmail. Ми її представили вже доволі давненько, як я пам'ятаю, да? З Google календарем. Да. Да, з Google календарем, точно. І далі ми подивилися на це все і зрозуміли, що це тепер взагалі інший інструмент, що це все про іншу історію, не тільки про справи, а взагалі про планування свого часу, взагалі про те, як працювати з часом і завданнями на них. Тому, починаючи практично від сьогодні, у нас з'являється новий розділ під назвою Розклад, який вбирає в себе ті інструменти, які вже давно вам відомі, і з'являються нові, про які зараз Спартак і розповість. Спартак. Так, дякую. Повертаюся з демонстрацією, і дійсно дякую тобі за такий класний екскурс, історичний, трошки навіть ностальгічний для мене, тому що дійсно ми, до речі, нещодавно з партнерами якось натрапили на скріншот першого нашого релізу, і я звернув увагу, наскільки ж мало у нас було пунктів в лівому меню, і наскільки їх багато зараз, і скільки нових груп взагалі з'явилося в цьому меню, ну, що не може не викликати якийсь внутрішній захват все ж таки по швидкості того, як ми рухаємось вперед. Отже, розклад меню тепер об'єднує справи, і в справах у нас теж вийшов ряд новинок і оновлень протягом останнього півріччя. Ми, наприклад, додали можливість масово редагувати справи. Тепер можна їх або завершити всі одним махом, або ж змінити якусь в них інформацію, там дати початку, дату завершення, пріоритет і так далі, і таке інше. Насправді цього дуже бракувало, коли ми включили інтеграцію з календарями. Ми практично одразу це зрозуміли, коли почали сипатися події саме з календарів. І, власне, прийняли виклик, зробили цей функціонал. Тепер він доступний для всіх користувачів. Також нещодавно ми додали, наприклад, функціонал по прикріпленню вкладень у справи. Теж таки був запит у клієнтів, коли потрібно до справи, де вони планують зустріч там з клієнтами і так далі, прикладати якісь файли презентації або що. І при міграціях також дуже актуальний функціонал, тому що деякі системи відповідно могли би передавати сюди свої файли в справах. Ми відповідно це додали, і це стало доступним. Також, до речі, повернемось сюди на сторінку. У нас з'явилась можливість переглядати свій розклад, як уже Дмитро сказав, як у нас справи органічно виростали далі, і не тільки свій, а й розклад своїх колег, і бачити, що у нас заплановано на той чи на інший день, на коли ми хочемо планувати ці справи.
І, звісно ж, представлення календаря. У нас вийшло з різними візуальними виглядами: день, тиждень, місяць, щоб можна було на все подивитися. Згодом у нас вийшло оновлення, яке дозволяє перетаскуванням так змінювати час цих справ, і таким чином ми сильно розширяли знову ж таки функціонал. А крім синхронізації з Google календарем, у нас додалися інтеграції з відеосервісами. А це інтеграція з Google Meet, інтеграція з Zoom, і вони підключаються ну просто настільки просто, що я спеціально залишив Zoom для підключення, щоб показати вам, наскільки просто інколи працюють наші інтеграції. У випадку з Zoom вам потрібно всього-навсього натиснути на кнопку «Підключити», тут дозволити доступ до застосунку USpace в Zoom. Все, воно підключено, воно працює. Це все, що вам треба. Скільки я витратив? 5 секунд на цю історію. І тепер ви в справах можете створювати, коли ви додаєте нові справи, ви можете створювати посилання на дзвінок в Google Meet або в Zoom, і воно буде у вас одразу з цим працювати. Ну і про розклад, до речі, ось у мене видно там вебінари різних виглядів і так далі. Теж, якби якщо дивимося на розклад, воно чудово працює. Але далі ми пішли якби ще вперед, і, звісно, у нас з'явився функціонал резервування. Дуже класний інструмент, який дозволяє вам створити розклад ваших зустрічей, яким ви можете поділитися назовні з вашими потенційними клієнтами, з кандидатами на співбесіди, з партнерами тощо, для того, щоб вони могли просто подивитися, коли у вас є доступні для зустрічі часові слоти, і забронювати таким чином свою зустріч. Ви можете створювати по декілька розкладів, наприклад, зустріч на 30 хвилин, зустріч на 60 хвилин. І гляньте тільки, як класно це виглядає, коли ви ділитесь таким посиланням. Це, до речі, приклад мого реального розкладу, який я скидаю кандидатам на співбесіду на позицію продакт-менеджера, і вони обирають доступний день, доступний слот для того, щоб провести зі мною співбесіду, і таким чином я отримую собі в справи в USpace подію про те, що хтось забронював зі мною зустріч, воно синхронізується з моїм Google календарем, і, власне, таким чином одразу і з Google Meet, і у мене є все для того, щоб проводити співбесіду, а я для цього не робив нічого. Просто поділився посиланням, і люди забронювали зустріч зі мною. Мені треба на неї тільки підключитись і провести вже таку співбесіду. Ось настільки виросли справи із просто придатка в CRM, де ми плануємо наступний дзвінок або відправку імейла, або, можливо, там підготовку комерційної пропозиції, в цілий новий функціонал, який ми назвали розклад. Отже, представили резервування з великих речей, масові дії в справах, інтеграція з Zoom та Google Meet, але насправді набагато більше, і про це ми теж поговоримо наприкінці. Спартак, що далі будемо робити з розкладом? Які наступні кроки? У нас по розкладу ще багато чого насправді є докручувати і допрацьовувати, тому що є уже не один запит від користувачів із б'юті-сфери, із освітньої сфери, щоб додати трошки більше функціоналу до резервування, такого, наприклад, як резервування ресурсів, якими можуть виступати там кабінет або крісло, або ще щось. І таким чином мати можливість уже бронювати трішки більше, ніж просто спеціаліста. І також є у нас ще ряд запитів на можливість обирати між різними спеціалістами, відповідно, створювати спільний такий графік резервувань. І з приводу цього ми теж подумаємо, коли ми його зможемо зробити. Це точно буде в наступних оновленнях. Єдине, що наразі ми визначаємося з пріоритетом, коли ми це візьмемо в роботу. Але це точно буде наступними кроками по резервуванню і взагалі по керуванню розкладом. Спартак, поки ти розповідав про плани, я кинув оком в наш чатик наших гостей. Бачу, Оксана пише: вже тестувала функціонал резервування. Супер! І от такий смайлік. Дякую Клас, клас. нашій команді за те, що ми робимо такі речі. І давай рухатися далі до наступного блоку аналітика в Юспейсі. Так, швиденько пробіжимося по аналітиці.
Тут у нас не так багато було оновлень, але вони були теж важливими. Отже, в аналітиці ми представили можливість, по-перше, додавати різні числові показники в ваші звіти. Будь-що, що представлено у форматі грошей або чисел, можна використовувати в аналітиці. Окрім загальної суми і кількості, які були на початку як стандартні два параметри, тепер можна додавати іще різні критерії, різні бюджети, сума оплачених, сума боргу, кількість замовлень і так далі. І так далі. Все, що у вас налаштовано в CRM або в завданнях, в якості полів, які, власне, сумісні з якимись обчисленнями, воно тепер доступне в аналітиці, і можна тепер будувати ще більш інформативні, ще кращі графіки в цих звітах. А окрім цього, більшим оновленням у нас вийшли користувацькі панелі аналітики, користувацькі дашборди, можливість зібрати свою панель на основі тих чи інших звітів, які в нас є налаштовані. Ми, відповідно, можемо додавати, видаляти різні звіти, змінювати їх розмір, розтягувати, переміщувати і так далі, і таким чином формувати окремі панелі аналітики, на яких відслідковувати все, що вам потрібно, все, що стосується фінансів, все, що окремо стосується завдань чи справ, чи угод в цілому по етапам, по причинам провалу і так далі. І це, до речі, ще одне оновлення, яке у нас вийшло в аналітиці, це можливість взаємодіяти з етапами, з причинами провалу, теж для того, щоб ще більше закопуватися в аналітику по продажам, по лідам і так далі. Тут коротенько, не буду досить довго зупинятися, тому що інструмент класний, але його точно треба дивитися і перевіряти, і взагалі розуміти, як що тут використовувати. Тому запрошую просто вас користуватися, створювати свої панелі аналітики, створювати свої звіти і ділитися обов'язково з нами фідбеком, чого вам ще бракує в аналітиці, тому що у нас, звісно, є ряд своїх планів, про які я трошки згодом теж розкажу і поділюся зараз. Проте нам завжди допомагає клієнтський фідбек. Я неодноразово наголошував на тому, що ми прислухаємося до того, що вам потрібно, і в тому числі, до речі, новинки із різними числами для обчислень в звітах, із етапами і причинами провалу в воронках. Це все теж ті новинки, які були прискорені за допомогою якісного зворотнього зв'язку з боку вас, наших клієнтів і наших партнерів. Чим більше якісного зворотнього зв'язку з приводу тих чи інших речей ми отримаємо, тим більше ми розуміємо важливість цих речей для вас. Тому ще раз запрошую і заохочую вас ділитися з нами своїм фідбеком. Ми це дуже любимо і цінуємо. Ти так швидко розповів про це, що я можу просто перейти до іншого розділу. Поговоримо про компанії і люди. Так, про компанію люди є що поговорити. Хоча для таких постійних глядачів вебінарів тепер усе ясно, які з нами вже знаходять, ну там на цих вебінарах присутні не перший, і не другий, і не третій етер. Вони знають, що зазвичай ми розділ компанії люди якось проскакуємо швиденько. От як я зараз по аналітиці пробігся. У нас там особливо не було оновлень довгий період часу, тому що цей функціонал ми від початку заклали такий, який був достатнім для абсолютної більшості процесів і компаній. Проте Ти таку підводочку робиш, що всі розуміють, що тут зараз щось точно буде цікаве з того, що ми випустили. буде. Точно буде, тому що знову ж таки час не стоїть на місці, процеси рухаються. І у нас з'являються нові клієнти, у яких з'являються в тому числі нові потреби. І в розділі компанії люди це у нас теж спонукало появі деяких нових речей. Почнемо одразу з дуже крутої історії. Це структура компанії. Вона тепер отримала деревовидний вигляд, який візуально більш зрозумілий для більшості користувачів, який дуже класний і показує, наскільки у вас багато різних відділів, підвідділів, гілок. І на
великих компаніях, а я бачу в структурі компаній наших користувачів там, де 200 користувачів і більше. Ой, там дуже цікаві структури компаній, і їх фідбек, до речі, в тому числі нам допоміг зробити цей інструмент ще зручнішим, бо ми його як тільки випустили, буквально одразу протягом 1 місяця випустили 3 ще послідовних оновлення, які зробили вже ось такий фінальний візуальний вигляд, як на мене. Дуже класно він вписується в наш продукт. Більше того, ми його навіть поставили на перше місце, а список пересунули вже як на додаткове таке представлення, додатковий вигляд, тому що вважаємо, що саме дерево тепер має бути основним представленням структури компанії. Хоча список ми теж не образили і не обділили увагою. Список теж зазнав оновлень. Тепер він ось такий осучаснений, виглядає вже покраще, тому що, знову ж таки, список у нас не змінився від самого першого дня, коли ми випустили наш продукт 14 лютого 2023 року. Він у нас не мав жодних змін аж до цього року. І ось зараз, влітку, вже 25-го, ми змінили його візуальний вигляд, освіжили для того, щоб він теж був гарніший і приємніший в використанні. Також у нас змін зазнав і розділ співробітників. А тут у нас раніше був доступний лише пошук, проте зараз у нас доступні і ряд фільтрів. Тепер ми можемо фільтрувати за статусом співробітників і дивитися, у нас, наприклад, лише активних залишати, або ж лише звільнених подивитися. Можемо за відділами переглянути, хто у нас де знаходиться, в якому відділі, якщо ми не через структуру хочемо це робити. І так далі, так далі. За керівником, за країною, тобто можна фільтрувати цей список і працювати, власне, з ним. Звісно, пошук, хто не пам'ятає, пошук у нас тут теж є, можемо шукати, відкривати короткий профіль співробітника і переходити на сторінку повного профіля, в якому у нас теж є цікаві оновлення, і це теж пов'язано з користувацькими полями, як і в завданнях, бо ми їх додали і сюди. Тепер можна створювати свої користувацькі поля, наприклад, рейтинг менеджера, посадова інструкція, або що. Тобто все, що вам потрібно, ви можете тепер створити такі користувацькі поля в профілі співробітника і взаємодіяти далі з ним. Наразі можна взаємодіяти з цими полями на рівні API, а вже незабаром в наступних оновленнях автоматизації ми додамо таку можливість і туди, щоб можна було вже працювати глибше з певними процесами і додавати сюди, наприклад, там дні відпустки або ще якісь показники, і автоматично це вже прораховувати, знову ж таки, не за допомогою API і користувацьких якихось скриптів, а за допомогою вже умовних дій, або ще одного цікавого інструмента, про який ми поговоримо сьогодні. Ось, тому ось такі у нас новинки в розділі «Компанії люди», крутезні, теж досить активні. І знову ж таки, це далеко не все, що у нас тут виходило. У нас під 10 оновлень було в цьому розділі, проте це ключове, найтаке Мені здається, ці видиміше. оновлення, про які ти зараз розповів, вони були дуже очікувані саме мною, тому що я так просив, давайте же колись зробимо подібну структуру компанії. Зробили. Користувацькі поля теж потрібно. А от фільтри це взагалі просто мед на моє серце, тому що дуже хочеться бачити, хто активно працює в команді, хто вже звільнений, окремо подивитися по посадах людей. Коротше, це дуже круте оновлення, яке нарешті є в USpace. Які у нас плани? Далі у нас допрацювати трошки ще фільтри, тому що у нас наразі збережені кілька фільтрів, з якими можна працювати. Далі ми плануємо додати і користувацькі поля теж до фільтрації, і, власне, дати можливість працювати з профілями користувачів на рівні автоматизації наших. Клас, дякую тобі. Ну, давай тоді рухатися далі, і ми переходимо до центру комунікації. Так, у нас в центрі комунікацій теж є ряд цікавих оновлень. Знову ж таки, будуть оновлення, про які ми поки що не поговоримо, а залишимо їх на на один із наступних наших слайдів і розділів. Але давайте подивимося, що у нас все ж таки вийшло із
таких цікавинок, які безпосередньо стосуються центру комунікації. Ну, спершу хочеться сказати, що у нас з'явилася можливість в дописах до, наприклад, і ті дописи, які нам приходять в Фейсбуці, в Інстаграмі, коментарі, власне, які ми отримуємо на ці дописи, у нас є можливість окремо відповісти в коментарях і окремо відповісти в приватні. Ми розділили це досить як такі чіткі і зрозумілі функції тепер, для того, щоб не було жодної плутанини і щоб можна було зробити оцей самий сценарій, який дуже люблять в інтернет-магазинах, коли їх цікавляться за ціну чогось, і вони відписують в коментарі, що відповіли вам в особисті, а в особисті відписують, яка там ціна, як можна замовити і так далі. Тому ось такий у нас класний і цікавий функціонал вийшов щодо цих наших стандартних інтеграцій з Фейсбуком та з Інстаграмом. Також вони отримали розширення по налаштуванням своїм, і тепер всі наші стандартні інтеграції: Telegram, Viber, Instagram, Facebook і WhatsApp мають можливість налаштовувати зв'язки з CRM, вказувати, що ми хочемо створювати в автоматичному режимі або не хочемо створювати цього в автоматичному режимі. Якщо щось створюємо, то обрати джерело, яке ми хочемо, щоб вказувалося, обирати типового відповідального, а також можемо налаштовувати тепер доступи, хто у нас буде мати доступ до тих чи інших каналів і як саме будуть розподілятися діалоги. Всім одночасно прилітати або ж прилітати по черзі. Ну і щодо коментарів, тепер є опція їх включати або виключати, тому що в деяких випадках ми зрозуміли, що не потрібні коментарі, інколи там в основному спам летить у бізнесі, і їм не потрібно, щоб це прилітало до Uspace, тому є можливість цю опцію обрати і не отримувати коментарів з Інстаграму і з Фейсбуку до дописів. А також у нас з'явилася нова інтеграція, яка дозволяє першими писати клієнтам з Uspace. Це інтеграція з сервісом eChat, яка дозволяє підключити номерний Telegram, номерний Viber і таким чином ініціювати самим переписку з клієнтами безпосередньо з боку Uspace. Давай тепер поговоримо про третю велику новинку, яка у нас з'являється в продукті. І це навіть не одна новинка, це навіть не якийсь функціональний блок, а це така історія, яка буде рівномірно розподілятися по всьому продукту, захоплюючи то одні інструменти, то інші інструменти. Я так слухаю, я настільки здалеку починаю, що Спартак, я думаю, час тобі підхоплювати для того, Е, щоб розповідати, що з'явиться саме в штучному інтелекті в Viewspace. Так, це те, про що я неодноразово натякав і в CRM, і в завданнях, і зараз ось в центрі комунікацій, тому що штучний інтелект це нова історія, новий крок в розвитку USpace, який приносить багато цікавих дрібних поки що покращень, але ці дрібнички вони настільки соковиті, що я сам в деяких випадках, використовуючи ці інструменти останні кілька тижнів, ну тому що ми ж все ж на собі перевіряємо, все тестуємо. Ну я в деяких випадках радів як дитина, що мені не потрібно тепер робити якісь додаткові зайві рухи, і я економлю собі там на кожному такому кліку просто там по 5, по 10 хвилин інколи. Ну і це просто супер. Давайте вже дивитися, що ж там у нас такого вийшло. Отже, цілий перелік всього у нас є. Давайте почнемо з центру комунікації, де ми зупинилися з вами востаннє. Отже, у нас, я не знаю, як у вас, але я впевнений, що у кожної компанії, де співробітників більше, ніж там 10 чоловік. І особливо, коли ви там на певні проміжки часу випадаєте із комунікації, наприклад, годину проводили зустріч, або там 1,5 години приймали участь у вебінарі, як ми ось зараз з Дмитром та Кирилом, і ви всі теж так само, хто уважно дивиться і слухає нас, і не відволікається, наприклад, на якісь робочі повідомлення. І потім завжди є проблема. От у мене буквально це завжди відбувається. Треба прийти і перечитати всі повідомлення. І ти починаєш робити що? Або витрачати дуже багато часу на те, щоб
все перечитати, все дуже уважно переглянути, або читаєш, так сказати, по діагоналі. І деякі речі важливі можеш, звісно, пропустити, якщо не звернеш увагу, ну, власне, при такому швидкому ознайомленні з перебігом подій. А коли чатів багато, то, власне, так тільки і можна робити. Проте, тепер у нас доступний новий функціонал завдяки штучному інтелекту. Коли ми переходимо в чат, де у нас є ряд непрочитаних повідомлень, у нас є така магічна кнопочка, натиснувши на яку у нас генерується огляд непрочитаних повідомлень в чаті. І ми можемо прочитати, що Фредеріка оголосила про презентацію нових інструментів, тра-та-та-та-та, і далі за текстом. І якщо подивитися на те, що тут написано, то все воно так і є. Повірте, я коли приходжу в деякі чати, коли у мене там по 20, 40, інколи 70 непрочитаних повідомлень, які здебільшого стосуються технічну команду, але я теж хочу бути в курсі того, що там відбувалося, я натискаю цю кнопку і отримую ось буквально за лічені секунди і таке резюме на кілька речень, і я вже не витрачаю час на те, щоб детально ознайомлюватися з усією перепискою в цьому чаті. Як на мене, просто супер зручна штука, ніби дрібничка, а насправді економить дуже багато часу. Друга класна історія, яка теж нам вже стає в нагоді безпосередньо в USpace і впевнений буде в нагоді і вам. Це можливість із повідомлення, а можливо навіть і не із не одного, створювати завдання. Ви тепер, клікнувши на меню, маєте пункт «Створити завдання із повідомлення», і воно буде підлаштовуватися під те, що написано в повідомленні. Воно згенерує вам назву, згенерує опис, і вам вже, в принципі, не потрібно над цим задумуватися. Також воно додасть в задачу того, чи є це є повідомлення. Тобто, в цілому у вас є все для того, щоб почати працювати з цим завданням одразу в кілька кліків, не перемикаючись взагалі між розділами. А що робити, якщо вам потрібно з кількох повідомлень сформувати таку задачу, тому що інколи бувають такі співробітники, якось Фредеріка, наприклад, яка кожне нове речення пише новим повідомленням. Що ж, нічого страшного, ми можемо обрати ряд повідомлень, з яких ми хочемо створити наше завдання. І далі ось є тут кнопочка «Створити завдання», а ми, відповідно, його натискаємо, і штучний інтелект нам генерує назву, генерує опис і, знову ж таки, генерує учасників нашого завдання, там, в залежності від того, чиї були ці повідомлення, з яких ми створювали наше завдання. Знову ж таки, наче і не така велика штука. І ми досить давно, насправді, планували це зробити просто в продукті, загалом, шляхом різних алгоритмів, певних таких підстановок. Але коли ми пішли вже в сторону думок про штучний інтелект, і нарешті, якщо хтось пам'ятає, знову ж таки, наші ранні презентації, ми згадували трохи про штучний інтелект, але я завжди казав, ми не хочемо робити дуже якісь примітивні інтеграції, типу віконце чата GPT, і щоб сказати, у нас з'явився AI. Ми хочемо дійсно класні вбудовані сценарії, які будуть покращувати взаємодію з продуктом, полегшувати, скорочувати час взаємодії, для того, щоб було більше часу для корисних речей і витрачати менше часу на якісь більш рутинні речі. І саме це у нас поки що і вдається. Ось такі два оновлення у нас в центрі комунікацій, і це стосується не лише, до речі, внутрішніх чатів, а й зовнішніх каналів також. Тому там це теж можна використовувати. Але це ще не все. Звісно, коли ми говоримо про потребу поставити якесь завдання, продовжуючи цей сценарій, у нас така потреба може виникати і, наприклад, коли ми щось активно обговорюємо в стрічці новин. Якщо у нас є коментарі, і в якомусь коментарі ми написали щось на кшталт «О, точно, давайте зробимо раз, два, три», тому що ми ось обговорюємо якусь тематику, ми також з коментаря можемо тепер створити завдання, і штучний інтелект нам допоможе в цьому, допоможе підібрати текст, підібрати учасників цього завдання і, власне, сформувати таке завдання.
Але це ще не все, тому що ще актуальнішим цей сценарій стає у нас в розділі завдань, коли ми активно переписуємося всередині наших завдань, коли у нас є цілі переписки, коментарів, ми описуємо наш прогрес або ще якісь речі. І тут у нас з'являється можливість створити не лише завдання, а і підзавдання до існуючого завдання, щоб воно було одразу пов'язане з усім. І тут я прям максимально радію цьому функціоналу, тому що ви тільки погляньте, як це працює. У мене заповнена абсолютно вся картка завдання, включаючи з групою, з усіма учасниками, з пріоритетом, зв'язки з CRM. Якщо треба, то і навіть з розумними об'єктами. Це просто супер функціонал. І мені насправді зараз лише залишається натиснути кнопку Створити завдання і все. Нічого не потрібно робити, тому що все вже штучний інтелект зробив за мене, а мені треба було тільки натиснути на цю єдину кнопку Створити підзавдання з цього коментаря. Далі ми подумали, якщо у нас уже ми вміємо створювати завдання із повідомлень, із коментарів в стрічці новин, із коментарів в завданнях, то чому б не розширити цей функціонал і, наприклад, на CRM, де ми також маємо подібний до коментарів функціонал, який називається нотатки, де також ми залишаємо якісь коментарі, де ми інколи описуємо, що нам треба щось зробити, описуємо свої наступні кроки. Тож, наступним кроком у нас, власне, є створення завдання з нотатків CRM. Теж, якщо ми там щось описали, наприклад, в даному випадку актуалізація комерційної пропозиції, відповідно, текст у нас теж сформований, сказано, що нам треба прибрати, що додати, і вказані у нас учасники, зв'язок з CRM, тобто все у нас тут теж готове для того, щоб просто це завдання поставити і сформувати. Зручно, як на мене, супер зручно, але і це ще не все. І тут штучний інтелект вривається наповну, тому що тепер можна зробити кілька речей з ним. По-перше, можна транскрибувати розмову, натиснути одну кнопку, зачекати трохи часу і отримати повну транскрипцію дзвінка. Якщо там немає можливості зараз її прослухати, або хочеться просто переглянути на те, що відбувалося, власне, ось ми отримуємо одразу розшифровку дзвінка з ролями, хто спілкувався. Якщо от ми там не звучало ім'я, то у нас буде просто клієнт. Якщо ім'я було десь озвучено в розмові, воно теж підставиться сюди. І ми бачимо все, що нам було б потрібно прослухати у вигляді тексту, що є, в принципі, дуже зручним функціоналом. Але у нас часто є розмови, ну, особливо, коли ми говоримо про якісь B2B-продажі, які тривають 10 хвилин, там, 15 хвилин. Ну, звісно, транскрибацію всю читати буде не зовсім зручно. Тому у нас є і кнопка для створення короткого резюме дзвінка, яку ми так само натискаємо, у нас проходить буквально лічені секунди. Штучний інтелект в даний момент аналізує цю розмову, робить свої висновки для того, щоб нам надати коротке резюме дзвінка і розказати, що у нас, наприклад, в даному випадку консультант Зінаїда зв'язалася з клієнтом щодо впровадження CRM і так далі по тексту. Тобто ми можемо далі вже подивитися все, що у нас відбулося. І коли ми ось так за там кілька секунд, кілька десятків в деяких випадках секунд отримуємо резюме замість прослуховування 10-хвилинної, 20-хвилинної розмови, як на мене, це знову ж таки дуже класний функціонал, особливо для контролю якості, для керівників відділів продажів. Як на мене, це просто супер, тому що економить дуже багато часу і можна, знову ж таки, не періодично прослуховувати ці дзвінки, не там вибірково промотали там по 5 секунд, послухали фрагменти і закрили, а просто натиснули кнопку, почекали трошки і побачили загалом все резюме або транскрипцію, щоб зрозуміти, що не так. Наприклад, якщо менеджер чомусь погано продає, можна от таким навіть чином швидко проаналізувати, що у нього відбувається.
І саме круте, що всі ці новинки, вони вже доступні всім вам на ваших просторах. Ви просто зараз можете піти до своїх USpace і пробувати робити резюме непрочитаних повідомлень, створювати задачі з повідомлень, з коментарів, з нотаток в CRM, а також транскрибувати дзвінки і робити їх резюме. Як на мене, супер крутий інструмент, у якого ще дуже багато у нас, скажімо так, речей, які ми хочемо зробити, від дрібних до дуже-дуже глобальних. На кілька десятків, щонайменше, пунктів вперед у нас розписані, що ми там хочемо робити, але всього потроху. Зараз і так, мені здається, дуже крутий реліз зі штучним інтелектом виходить у нас в USpace. Дмитро, Так, передаю слово дякую. тобі. Реально дуже круті сценарії, які можуть використовувати будь-хто у всіх компаніях наших клієнтів. І ці сценарії дійсно це тільки початок. Ми коли з тобою пропрацьовували, і ти коли з колегою пропрацьовував, я пам'ятаю, у нас такий величезний простирадл того, що ми колись будемо додавати. Але, звісно, треба пріоритизувати. І перші історії, які вже з'являються в USpace, це такі дуже важливі, дуже прикладні, які можуть покращити оцей користувацький досвід вже от просто зараз. Дійсно, це вже доступно. Тож пробуйте, дивіться, як це працює, і насолоджуйтесь ефективною роботою з USpace. Але не дарма тут у нас зараз вже на екрані є Кирило, бо Кирило прям хоче розказати нам, хоче поділитися тим, як все влаштовано з цим інструментом в нашому продукті. Кирило. Ну, насправді, я скоріше не тільки скажу, що там під капотом в нас, а трошечки привідкрию завісу над тим, куди ми будемо рухатися далі з цим інструментом. Так от, під капотом ми взаємодіємо з різними моделями від Google, від Anthropic, від OpenAI, в залежності від задачі, яку нам необхідно вирішити, постійно балансуючи між тим, щоб зробити це швидше і якісніше одночасно. А от на майбутнє, що ми вже готуємо, так це впровадження RAG-технологій і можливості штучного інтелекту взаємодіяти саме з вашими даними в вашій базі, з вашими завданнями, з вашою CRM, з вашими справами для того, щоб підсвічувати де необхідно, або допомагати шукати, допомагати працювати ще більш ефективно. Звучить Здається, я сказав фантастично. трошечки більше, ніж мав. Ні, насправді звучить фантастично просто, тому що всі розуміють, на що це може бути натяк і яке це продовження може отримати в нашому продукті. Тож, ми представили сьогодні, і цим вже можна користуватися: резюме непрочитаних повідомлень, створення завдань з повідомлень, коментарів до завдань, коментарів до дописів, нотаток CRM, і транскрибація та резюме запису розмови. Хоча насправді є ще дрібнички дуже корисні, які не потрапили в цей список. Дивіться нас, залишайтесь з нами на зв'язку. Ми обов'язково будемо розповідати про всі новинки USpace. І мені здається, це був даремно доданий слайд, тому що ми постійно говоримо про те, що цей інструмент буде отримувати великий розвиток у нас, і ми ще поговоримо дійсно про це. А зараз можемо перейти до класних речей, до застосунків USpace. Так, перейдемо трошки до застосунків. Коротко, тут пробіжимося. Розкажу, що у нас вийшло нового цікаво, і що у нас вже потрошку починаємо ми щупати. Це прям таке буде тизер, альфа-версія, але ми вже дійсно це починаємо щупати на власних даних і пробувати це використовувати. Отже, включаю екран свого мобільного телефону з застосунком USpace. І переходимо. Перша новинка, це у нас в чатах. До речі, от у мене вже, поки ми проводимо вебінар, з десяток непрочитаних чатів, навіть не повідомлень. Тому можете уявити, наскільки мені буде зручно прийти потім і подивитися через штучний інтелект резюме всіх тих чатів. А показати я хочу вам ось таку вкладку, якої раніше у нас не було, але тепер вона з'явилася. Це вкладка аналогічна, як і в веб-версії, і відповідає вона за зовнішні канали. Відповідно, тут ми бачимо наші повідомлення з телеграмів, з там Фейсбуків, інстаграмів і так далі, і ми можемо з ними працювати, тут же на них відповідати і взаємодіяти
взаємодіяти з цими діалогами. Відповідно, в мобільному застосунку у нас з'являється перша взаємодія з клієнтами, перша робота з клієнтами. І це, власне, той самий перший крок до мобільний CRM, який ми також потрошки робимо. І я зараз вам хочу. Це, до речі, чати, вони абсолютно доступні вже всім, вони працюють нормально і функціонують. Проте поки що, відповідно, без подальшої взаємодії з карткою клієнта, з угодою, тому що їх ще немає. Принаймні у вас. У мене вже є перша, скажімо так, знову ж таки, альфа-версія наших угод в мобільному застосунку, і тут ми вже можемо подивитися, як це буде виглядати. Це і перелік угод, це можливість перейти в картку цієї угоди, побачити, що у нас в часоряді, що заплановано, завдання, справа, якісь нотатки, розгорнути, почитати більше, що ми тут планували, перейти на вкладку деталі і подивитися інформацію знову ж таки по полям, що у нас там було з цією сутністю. Багато чого ми тут зараз робимо, дивимося, як воно працює, як воно клікається. Власне, чому я і показую альфа-версію, це теж трошки вам для розуміння, як ми ретельно працюємо з багатьма речами. Ми ось навіть на цій стадії, що у нас історія змін недоступна, ще багато речей недоступні, але ми вже перевіряємо і користуємося цим самі, щоб розуміти, наскільки це буде зручно, наскільки це буде клікабельно, зрозуміло, адже мобільний CRM – це величезний виклик для нас, і ми хочемо, щоб наша мобільна CRM була найкращою. І, в принципі, я думаю, що так воно і буде. Тож, вже чати доступні всім, а наступні сутності CRM з'являться поступово протягом осені. У нас вже вийдуть, в принципі, і угоди, і ліди, і контакти, і кампанії, і все, що потрібно для роботи з ними. Справи, можливість залишити нотатки. Коротше, повноцінна мобільна CRM. Дуже дякую, Спартак. Знаю, ця історія дуже очікувана нашими клієнтами. І от буквально вчора ти був запрошений на одну велику конференцію онлайн, і там одне з питань, якраз яке розглядалося, було саме про тренд використання мобільних CRM. А наскільки це зараз популярно, наскільки це зараз затребувано, наскільки користувачі чекають цього функціональності. Дуже скоро це з'явиться і у нас в продукті. Ми вже презентували це. Спартак вже показав альфу. А крім цього, у нас в застосунку з'явились зовнішні канали. Ми виправили помилки, які накопичилися останнім часом, покращили швидкодію, і тепер ще можна обирати мову інтерфейсу в налаштуваннях. Тож, ми дуже швидко рухаємося, і залишилося два блоки, один з яких буде сильно оновлений, а один це якраз наступний, це розумні об'єкти. Да, по розумним об'єктам пройдемося дуже швидко, тому що у нас насправді оновлень тут особливо немає, а точніше всі оновлення, які є в розумних об'єктах, ми про них говорили в рамках CRM уже, тому все, по суті, що стосувалося CRM, воно все доступне і в розумних об'єктах. Єдине, що я хочу знову ж таки розказати дуже коротко про можливості, які надають розумні об'єкти, щоб ви уявили собі цілий взагалі спектр всього, що ви можете зробити за допомогою розумних об'єктів. Ось на такому прикладі ми проводили з Дмитром окремий вебінар, який був присвячений саме використанню розумних об'єктів в YouSpace. Його рекомендую, до речі, подивитися в записі на YouTube, тому що я там детально розказував, як це все налаштовано, як воно працює і так далі. Але зараз я вам просто хочу коротко показати приклад, як може працювати, як, власне, працює наш білінг в YouSpace. Ось так просто ми керуємо передплатами всередині свого ж продукту. Ми бачимо інформацію про назву цих просторів. Звісно, то дані всі змінені зараз, щоб ніде ніхто там нічого зайвого не побачив, але ви можете побачити загальну інформацію там про дату реєстрації, про тариф, дату завершення, кількість користувачів і все, що нам необхідно знати про цю передплату. Так само є інші сутності, такі як транзакції, наприклад, такі як рахунки, оплати, і ми з усім цим можемо взаємодіяти на рівні нашого продукту і бачити
власне, все, що нам потрібно по тій чи іншій передплаті, включаючи ось таку картку цієї передплати, де є у нас інформація про фінанси, про якісь дати, про партнерів, якщо потрібно, і знову ж таки пов'язані з цією передплатою транзакції, наприклад, про створений простір, про зміну тарифу з безкоштовного на стандартний і так далі. Так далі. Уявіть собі тільки, скільки всього ви можете зробити для своїх бізнесів, якщо ми змогли зробити ось таке для себе, використовуючи розумні об'єкти. Тому це надзвичайно крутий інструмент, надзвичайно гнучкий, який дозволяє просто зробити багато всього. Треба лише подумати, придумати або влучно за адресою задати свої питання і запити для того, щоб вам допомогли з цим розібратися. Ось такий крутий у нас інструмент розумні об'єкти, в якого оновлення, знову ж таки, всі ті самі, які і в CRM, це і оновлення, які стосуються канбана, і фільтрів, і таблиць, і в тому числі штучного інтелекту. Тому використовуйте і це теж. Так, дякую. І ми дійшли до найбільшої новинки цього релізу, до історії, яку ми сильно розширюємо новим функціоналом, а на який нас питають, мені здається, з першого дня, як ми випустили наш продукт. Звісно, в певних сутностях автоматизація у нас була. У нас були веб-хуки, у нас були Умовні дії. умовні дії, згадав нашу назву, умовні дії, які дозволяли вже автоматизувати процеси. Але нам і нашим користувачам цього було завжди замало. Тому сьогодні я покажу ще одну альфа-версію. Ми презентуємо четверту новинку в нашому продукті, яка ще насправді в фазі розробки знаходиться активною. Проте ми вже її дуже активно тестуємо, дуже активно з нею працюємо. Ну і ми не могли її не включити в цей вебінар і не показати вам це оновлення, тому що воно надзвичайно круте. І я впевнений, багато хто вже почне фантазувати про те, а що можна буде з цим зробити, коли воно вийде на ваші простори. Отже, в розділі автоматизація розблоковується вкладка з процесами, де у нас є можливість створювати ось такі неймовірні процеси з різними розгалуженнями, з різними умовами, з різними діями. І ви погляньте тільки, як це класно виглядає і як з цим можна взаємодіяти. Наприклад, ми можемо обрати щось трапилось, але знову ж таки, альфа-версія, можуть бути деякі ще збої. Отже, ми можемо обрати тригер, який у нас буде запускати цю автоматизацію. Ми можемо створювати різні розгалудження, налаштовувати безліч різних умов, які будуть виконуватися в відповідності до фільтрів, які тут у нас налаштовані, які ми теж можемо по окремості налаштовувати за кліком на кожний з них. Також ми можемо, звісно, виконувати дії стандартні, такі як зміна якихось певних полів, або ж створення нових речей, нових сутностей. Але загалом ключова історія в тому, що тепер можна в межах одного процесу об'єднувати те, для чого потрібно було використовувати або кілька умовних дій, або використовувати навіть зовнішні якісь скрипти та обробники. Тепер це все можна буде робити в рамках ось таких процесів, які ми додаємо. І створення якихось речей, і очікування, і фільтр, який пропустить чи не пропустить далі виконання цього процесу, а також, звісно, виконання веб-хуку. Все це доступно. Ось такі дії у нас будуть на початку, і ми їх будемо дуже активно розширювати одразу ж в перші тижні і місяці після релізу цих процесів. Щойно будемо готові їх представити всім нашим клієнтам. Знову ж таки, працює неймовірно круто, можемо обирати, що нас цікавить, від чого ми відштовхуємося, що ми будемо створювати, і так далі, і так далі. Загалом налаштовувати багато всього в цих процесах, в цих блоках, і тут
Ну, скажу вам чесно, мої очікування були навіть перевершені тим, що ми вже бачимо на альфа-версії, як воно виглядає, як воно працює. Що ми випустимо для вас і як ми будемо це оновлювати згодом. Ну, скажімо так, наші такі технічні розуми та фантазії, вони зараз бурлять, і ми, скажімо так, себе потрошки зупиняємо для того, щоб, власне, випустити одразу мінімально доступний функціонал і далі його поступово розширювати, щоб якомога раніше дати вам вже ось такий крутий, дуже гарний і функціональний інструмент, як процеси в USpace. Ось, а окрім цього, у нас насправді в автоматизації вийшло ще ряд новинок, які дозволяють досить круто розширювати ті ж самі умовні дії. Тому що, наприклад, у нас з'явилась можливість працювати з математичними операціями, коли ми можемо з деякими полями зробити якісь обчислення, помножити, поділити, врахувати відсоток, додати або відняти. І все це для того, щоб знову ж таки можна було певні речі обраховувати всередині автоматизації USpace. Вже зараз це доступно в умовних діях. Звісно, це буде одразу підтримуватися і в процесах. Ну і також очікування, яке ви побачили в процесах, воно насправді доступне і в умовних діях. Якщо хтось ще не бачив або не знав, то також очікування як дія доступна в межах умовних дій, і тут доступні як динамічне очікування в кількості днів, годин, секунд або там навіть місяців, або ж очікування до якоїсь дати з можливістю вказати її статично або динамічно з якогось поля, або ж навіть виконати математичну операцію і до якоїсь дати додати скількись днів або відняти скількись секунд. Тому з цим теж можна і треба працювати в межах автоматизації. Але, звісно ж, процеси або ж бізнес-процеси це буде один із головних хітів автоматизації. У нас багато хто про це запитує, і ось вони на підході. Вже у вересні, я впевнений, ми випустимо першу версію цих процесів. Далі будемо, звісно, невпинно їх розвивати, тому що у нас плани на процеси розписані дуже далеко вперед, скажу відверто. Але вже навіть зараз, я буквально навіть особистий досвід вам поділюся. Я нещодавно, от на тижні, налаштовував у нас в USpace кілька умовних дій, і вони були насправді симетричними, тобто досить однакові умовні дії, які просто використовували різну фільтрацію. І тепер мені це не треба буде робити, тому що я налаштую один процес, намалюю ці гілки, розкину все, що потрібно по гілкам, і буде працювати одна автоматизація, один процес замість кількох різних умовних дій, що є дуже, як на мене, класним функціоналом. Дуже його теж очікуємо. І ми наче скільки вже більше години, майже 1,5 години ми розповідали про це, а все одно хочеться спитати, і що, хіба це все, що ми встигли? Хіба це все, що ми зробили за весь цей час? І насправді ми розповіли лише про ключові новинки та оновлення USpace, те, що може вміститися в ці 1,5 години вебінару. Але насправді за ці півроку ми випустили більш ніж 80 мажорних та мінорних оновлень, кожна з яких робить вашу щоденну роботу більш комфортною та ефективною, наповнює USpace незамінними можливостями та приваблює нових користувачів нашого продукту. Отже, USpace сьогодні – це комунікація, спільна робота та CRM, але не тільки. Я вже на початку розповідав, що це одночасно і готовий продукт, і потужний конструктор, і гнучка платформа розробки. І в цей момент тут має з'явитися наш Кирил Мельничук, технічний директор USpace, який має розповісти про ті розширені можливості, які дає робота з USpace. Давай наступний слайд. Я не буду шарити екран, буду просити тебе трошечки попрацювати клікером. І сьогодні про крамничку. Буквально вчора ми випустили 50-й застосунок в нашій крамничці. І тепер у вас ще більше можливостей розширення функціоналу як від нас, тобто, власне, застосунки USpace, так і застосунки наших партнерів. Тут, насправді, ще вони навіть не всі представлені.
Якщо вам необхідно якісь кастомні сценарії автоматизації або інтеграції з продуктами, з якими ми ще не вміємо напряму інтегруватися, в маркеті є два конектори до Make і до Zapier, котрі розширюють ваші можливості на тисячі і тисячі інтеграцій, які доступні в цих продуктах. А також, якщо все ще мало функціональності є і в крамничці, і в застосунках Make та Zapier, або ви хочете реалізувати якийсь кастомний сценарій для вашого бізнесу або для вашого клієнту, ви можете користуватися нашим відкритим API. Не завжди воно ідеально співпадає з тим, що вже в продукті вийшло, але ми стараємося не тільки бігти вперед, а й оновлювати нашу документацію і прикладаємо усі зусилля для того, щоб вона була актуальною. Але якщо чогось не знайдете, пишіть нам в підтримку, ми обов'язково це виправимо. Також у нас є для розробників готові бібліотеки та рішення, які викладені на нашому гітхабі. Це SDK на PHP, Golang, на TypeScript, є темплейти застосунків на Laravel і на JavaScript, а також приклад віджиту для правої колонки нашого простору. Ви, до речі, могли побачити за останні півроку, що там з'явився новий віджит під датами народження, ще віджит справ. Він трошечки ще має свої вади, які ми скоро виправимо. Але тут забавна історія про це. Це я одного разу якось став в суботу і подумав: а що якщо згодувати наш віджит днів народжень штучному інтелекту, згодувати йому макет цих справ, який вже був намальований до того, і попросити зробити такий застосунок для USpace. Що ви думаєте? За півгодини і деяку кількість правок ми отримали собі оцей застосунок, який трошечки потім приполірували і випустили. Так що ви за допомогою вайп-кодингу, штучного інтелекту, наших SDK і API також можете робити розширення нашого чудового простору. Кирило, Клікер Дмитро, дякую тобі. І ми представили оновлений USpace. Ви вже можете користуватися його можливостями про ті, які ми щойно розповіли, або якщо ні, то це з'явиться дуже-дуже скоро. І якщо ви тільки сьогодні почули назву USpace, то просто зараз зареєструйтеся на USpace.ua, щоб спробувати наш продукт і приміряти його до свого бізнесу. До речі, якщо ви використовуєте якісь інші продукти чи сервіси, то ми надаємо можливість дбайливо та без помилок перенести всі ваші дані в USpace. Це позбавить вас дуже болісних історій при міграції. До речі, ми суттєво оновили міграцію з Bittrex 24, тому якщо ви ще думаєте про це, це якраз один з приводів переїхати. А що робити після реєстрації? Ну, якщо ви тільки зробили цей аккаунт наш, якщо ви вперше побачили інтерфейс нашого продукту, спочатку увімкніть демо-режим, щоб на 2 тижні стати користувачем найбільшого комерційного тарифу з максимальними можливостями Space. Обов'язково зробіть це. А тепер я розкажу, які шляхи у вас є, щоб ефективно та з користю налагодити процеси вашої компанії з USpace. Ну, перший очевидний шлях це самостійно налаштувати продукт і розібратися з ним. За цим QR-кодом посилання на нашу базу знань, в якій є величезна кількість актуальних статей та коротких відеороликів, які допоможуть з опануванням USpace. До речі, 2/3 наших клієнтів обирають саме цей шлях. Ну тому що у нас приємний інтерфейс, зрозумілий, ретельно пропрацьовані сценарії користувацькі. Ну і на додаток ви завжди можете звернутися до чату підтримки, де вам допоможуть. Другий шлях це делегувати налаштування свого робочого простору. За цим QR-кодом ви потрапите на форму впровадження USpace. Достатньо просто заповнити її, щоб ми запропонували вам наших партнерів-інтеграторів, які найкращим чином впораються з цим завданням. Або ви можете самостійно обрати компанію, яка допоможе вам з впровадженням. Я нагадаю, що інтегратори це компанії, які спеціалізуються на консультаціях, навчанні та імплементації USpace. Вони добре знають наш продукт, розуміють, як краще налаштувати його та впровадити речі, які потрібні саме вам. Тож просто обирайте шлях і приєднуйтесь до USpace. Залишається єдине питання, глобальне питання. Так що далі? Насправді ми вже 2,5 роки робимо USpace і щодня робимо роботу
наших користувачів більш комфортною, більш продуктивною. І за цей час ми спостерігаємо, як міняється тренд на робочі процеси. Ми спостерігаємо з реакцією наших клієнтів, і ми подумали, що це привід переосмислити те, що ми робимо. Ні, ви не лякайтесь, будь ласка, наш продукт не зміниться глобально. Всі інструменти, які будуть, які є в USpace, якими ви користуєтесь щодня, вони залишаться. Але ми певним чином переосмислюємо те, як люди працюють з подібними інструментами, і дещо представимо вам на дуже цікаву, важливу для нас дату. Це 1000 днів з моменту релізу, який відбудеться 10 листопада. Я поки не буду говорити, що саме вийде в цей день, але це буде великий реліз, на якому ми одночасно і підсумуємо ці 1000 днів, всі досягнення, і продуктові, і бізнесові, і представимо концепцію оновленого USpace. Обов'язково ви отримаєте інформацію про реєстрацію на цю подію. Обов'язково ви маєте відвідати її, тому що ці зміни будуть дуже корисними всій екосистемі продуктів для роботи бізнесу. Дуже важливо подякувати команді, яка щодня створює цей продукт. Слухайте, ви такі класні. Ви щодня робите цю роботу, і саме завдяки вам USpace стає таким, як є, і має такі великі стратегічні перспективи. Дякую вам, хлопці і дівчата. Отже, ми представили сьогодні дуже багато крутих новинок, і залишилась фінальна частина цього вебінару. В ній ви ставите свої запитання, а ми вичерпно відповідаємо на них. Підкажіть, будь ласка, коли буде можливість приховувати розділ магазин та в цілому кастомізувати всі розділи та приховувати їх від інших членів команди? Я знаю, що зараз Спартак аж скаже: я знаю відповідь на це запитання. Потім Насправді скаже не Кирило зовсім. такий ні. Я Ні, насправді насправді теж ми не скептично скажемо до цього точно ставлюся. коли. Так, ми не скажемо точно коли. В планах у нас це є. Ми зараз збираємо фідбек для розуміння саме портрету клієнта, кому це потрібно, щоб ми розуміли в тому числі і які саме приховування вам потрібні. Тому, будь ласка, напишіть нам більш детально в нашу підтримку. Розкажіть, що би ви хотіли приховувати, чи як би ви ще хотіли кастомізовувати меню під себе. І коротко, якщо можна, також в тому числі про ваш бізнес, це нам допоможе зрозуміти знову ж таки, для кого ми такий функціонал будемо робити. Тому загалом в планах є, але поки що ми це не дуже деталізували, тому що ще збираємо вимоги до таких речей. Питає Стас, коли буде працювати пошук в угодах по назві контрагента? Ось, власне, коли ми зробимо розширену фільтрацію, про яку я згадував в CRM як кроки вперед, які у нас заплановані. В принципі, я думаю, що до кінця року, можливо, у нас з'являться ці нові фільтри, можливо, Кирило мене тут поправить з точки зору саме Ні, не буду технічних навіть термінів. поправляти. Все, супер. Тоді ми поки що очікуємо до кінця року, власне, розширену фільтрацію, яка додасть в тому числі і таку можливість, але насправді буде містити набагато більше крутішого функціоналу. Віталій цікавиться, чи планується можливість створювати розділ для розрахунку заробітних плат співробітників? Цікаве запитання. Я думаю, що як стандартний функціонал поки що ми не будемо розглядати таку можливість, тому що можливість створювати користувацькі поля в профілі співробітника, можливість створювати розумні об'єкти, і щоб на них були права доступу, наприклад, лише у певної невеликої групи людей, щоб інші не могли з цим взаємодіяти, можливість працювати з розумними об'єктами на рівні умовних дій, незабаром і процесів, а також, звісно, за допомогою API створюють всі умови для того, щоб розробити власні сценарії роботи з заробітною платою. Я в своєму минулому інтеграторському працював з такими процесами дуже багато разів, і повірте, кожного разу це були різні процеси по розрахунку зарплат для різних команд. У когось це фікси, у когось воно від днів залежить, у когось від годин, а у когось бонуси. І так, коротше, там дуже багато специфіки, тому скажу так, в продукті поки що як стандартний функціонал не бачу це, бо надто багато змінних, а як можливість зробити це під себе, це доступно вже сьогодні кожному клієнту. Так, дякую. Віталій питає, Кирило,
коли можна буде підв'язати ваш сервіс під власний домен сайту? Ну, мені здається, що це приблизно п'ятий запит за 2,5 роки. У нас це є в планах. І от, можливо, коли цих запитів стане ще більше, то ми це зробимо. Тобто А, 6. Шостий від тебе? Мені не треба. А ти просив. Окей, я сподіваюся, що ми скоро це зробимо, тому що так, запити з'являються, хоч їх і небагато, і це не дуже складно технічно. Так що Оксана давайте питає, скажемо восени. Оксана питає, коли планується відкриття розсилок, але ми говорили про те, що в першій половині вересня, а може навіть наступного тижня. Максим питає, чи плануєте додати чат-бота з ШИІ на кшталт того, як це зроблено в клікапі? Ну, от саме про чат-бота поки що є великий сумнів. Насправді подивимося, що там додали ще клікап в свого чат-бота. У нас є кілька сценаріїв, де потрібен буде саме чат-бокс, і можна буде поспілкуватися про дещо з ним в межах вашої системи. Але щоби сказати, ну там, що це просто чат-бот, ну ні, він буде мати все ж таки свій певний конкретний функціонал і призначення для цього. Тому не знаю. Проте дякую, що підказали, що щось у клікапа з'явилося з чат-ботом шиї. Обов'язково подивимося і вивчимо, що там Я от цікаво. прямо зараз читаю helpdesk ClickUp, і там написано, що ClickUp AI може зробити наступні дії: спросити про те, що відбувається в цьому каналі, сумаризувати цей канал, створити завдання і Угу. використовувати AI для того, щоб написати щось. Клас. Ну, тобто, те, що ми, в принципі, сьогодні представили в більшому Так. обсязі. Е, Питає Віктор, чому ви окремо тарифікуєте розсилки і потім уточнює, що у нього є очікування щодо певного обсягу розсилок, який буде включений в пакет щомісячно, як в умовному іншому продукті. Вікторе, все дуже просто. Це інший продукт, який нам коштує грошей, і якщо його включати в наявні тарифні плани, то економіка цього сходитися не буде. Тому, власне, ми зробили саме таке рішення. Як я вже неодноразово казав, ми не дивимося на те, як це роблять інші продукти, особливо той, який зазначили ви, і рухаємося своїм шляхом. Тому ви можете використовувати ті тисяча імейлів для того, щоб налаштувати, а далі просто придбати пакети повідомлень в той кількості, яка вам потрібна. Так само, як би ви робили це, якби ви просто використовували сторонній сервіс для імейл-розсилок. Євген питає, чи плануються в групах архівні групи для видалення завершених з загального списку? Так, є у Так, нас так. таке в планах. Да, і я думаю, що в принципі, можливо, протягом осені навіть вже вийде для всіх клієнтів. Клас. Оксана питає, чи буде масове редагування одночасно великої кількості записів більше 100? Так. Болюче трошки для нас з Кирилом запитання, але ми нещодавно якраз проводили невеличкий такий брейншторм щодо цього питання, і ну саме того кейсу, чому у нас є це обмеження зараз, і є у нас бачення, як це вирішити. Тому да, воно буде. Питає Ігор, чи плануємо ми реалізовувати базу знань? Я відповім: плануємо, але по термінах це точно на цей рік. Воно у нас є в великому родмапі. Ми точно бачимо цей функціонал в USpace, але поки не бачимо найближчої реалізації в півроку, так точно. Андрій тут здивувався, що у нас є всі коментарі до всіх месенджерів. Андрію давно є. А, так, Андрій питає, чи буде реалізовано функціонал оцінки розмови за промптом, і чи можна буде реалізувати дашборд на основі даних, щоб відслідковувати динаміку змін в ефективності менеджерів в розмові? А я тут попрошу прийти до нас в підтримочку і розказати про те, що таке, як ви це бачите. Да, Ми Андрій, з ми дійсно радістю візьмемо розглядаємо подібне, да. розглядаємо сценарії нові для використання штучного інтелекту. Тому, будь ласка, напишіть Дарині в наш чат, розкажіть про цей сценарій. Обов'язково його передадуть і Спартаку і Кирилу. І ми подумаємо про що це і як це можна зробити, чи якщо можливо. Максима питає, як працює транскрипція, якщо розмова буде одразу на кількох мовах?
У Вона мене буде для кожної мови. Да, Спартак перебив. Ні, ну ти зараз технічно даси відповідь. У мене просто зустрічне запитання до Максима, як виглядає розмова на двох мовах. Я щось не дуже уявляю, коли два співрозмовника, один спілкується українською, інший англійською, як вони один одного розуміють. Якщо ми Чи говоримо мова? про українську і російську, то там буде дві мови. Скоріш Ну, за все. Ну, там має бути дві мови. Якщо у вас щось працює неправильно, то приходьте до нас в підтримку, ми розберемо цей кейс. До речі, я скажу точно, я згадав такий випадок на тестуванні. У нас був англійська і українська трапилася, тому що на тестовому дзвінку ми трошки поговорили, а потім не поклали слухавку, і далі на фоні грала музичка. Так ось штучний інтелект спочатку транскрибував нам розмову, а потім далі написав нам текст пісні, тому що можна було співати караоке англійською мовою. Тобто розмова була українська, а потім текст пісні англійською. Тому і таке, в принципі, він вміє робити. Чудово. Оксана питає, чи планується реалізація функціоналу, який дозволить для кожного співробітника підключити особистий робочий номер Телеграму. Зараз можна підключити декілька номерів через eChat, але розмежування по доступах або підключення окремо було б дуже корисно. Так, планується. Це в нас є в нашому беклозі для того, щоб надати можливість розмежування доступу і налаштування та підключення для сторонніх інтеграцій, таке ж розгалуджене, яке ми зробили для своїх інтеграцій, для Фейсбуку, для Інстаграму і так далі. Але точні терміни я не можу сказати. Ми дуже будемо старатися, щоб це вийшло до кінця року. Олег каже, в автоматизації додайте старт тригеру, якщо поле не заповнено, пусте, бо іноді потрібно заповнювати по замовченню якоюсь інфою. Вже забрали в роботу. Дуже дякую. Звертайтеся до нас з подібними пропозиціями ще. Ми покращуємо і створюємо продукт, в тому числі згідно ваших запитів. Мені цікаво, що треба треба бути Олегом, щоб ви так одночасно кивали головами і відповідали: так, так, ми взяли роботу, ми вже це зробимо. Я тоді наступного разу напишу на футболці: я Олег. А... Андрій, дякую нам. Хлопці і команда USpace, браво! Ви великі хлопці. Дякую кожному за вашу роботу. Це кайф, що це український простір. Бажаю квантового зростання. Андрію, красно дякуємо. Анна пише: ми з вами з березня 24-го і просто в захваті від того, з якою швидкістю розвивається цей продукт. Він став стабільніше працювати. Додалося дуже багато функцій, якими працювати. Велике задоволення. Ви молодці. Анна, красно дякую вам за теплі слова. Наша команда теж зараз дивиться цей вебінар, і їм теж дуже приємно від того, що ви це пишете, говорите. Дякуємо, залишайтесь з нами. Андрій питає: функціонал створення рахунків з розстрочкою. Знову ж таки, я показував на прикладі розумних об'єктів. Ну, у нас прості рахунки без розстрочок, але знову ж таки логіки туди можна накинути зверху і мати, що вам потрібно по функціоналу. Задати якісь умови розстрочки, задати якісь там терміни, періоди і так далі. Це все можна реалізувати, використовуючи гнучкість розумних об'єктів, автоматизації і нашого API. Дякую. Євген питає: чи плануються якісь сценарії по використанню AI, наприклад, для аналізу документів від партнерів? Напишіть нам так само в підтримку, будь ласка, більш детально, що ви маєте на увазі по аналізу документів. Теж цікаво, розглянемо. У нас є власний генератор документів, є переглядач документів. Можливо, щось і буде, але потрібно зрозуміти, який саме там може бути сценарій. Дякую, Спартак. Дякую, Кирило. Дякуємо всім клієнтам та партнерам, всій команді USpace, яка щодня створює наш неймовірний продукт. Запитання на сьогодні закінчилися. Дякую, що прийшли на наш вебінар. І, звісно, ми дякуємо Збройним силам України за наближення перемоги. До зустрічі. Всім Дякую па-па! всім. Гарного дня.